пенсійної, земельної реформ, активнішої приватизації та результативної антикорупційної боротьби чекає від України МВФ для перегляду програми розширеного фінансування. Про це йдеться в підсумковій заяві місії фонду, яка завершила роботу в Києві. У МВФ відзначили прогрес України в стабілізації економіки. Зростання валових міжнародних резервів до 17 мільярдів 600 мільйонів доларів, а також звернули увагу на зниження темпів інфляції. Однак для надання чергового траншу рекомендують українській владі прискорити вже розпочаті реформи та запустити нові.